Привіт! Всіх вітаю! У мене на каналі 16 квітня, і це мій корисний сніданок. Зараз зроблю салат. Салат буде весняний такий, так? Редіс, цибуля, кінза і ось така трава. Смить. Так що спеціально для вас з'їздила на ровері, так, нарвала свіженькій смиті, щоб вам нагадати, щоб ви використовували цю дуже-дуже корисну траву, так, рослину. Можна додавати до зеленого борща, а можна робити різноманітні салати. І зараз я з цього зроблю салат. Порізала, посолила, і заправляти, так, заправляти можна чим завгодно: сметаною, йогуртом, кефіром. І тоді не потрібен лимон чи лайм. А я буду заправляти олією, тому я вичавлю лайм. Так. І додам олії. Так, я вже ковтаю слюну. Їсти хочу. Так. Перемішуємо. Я не дуже подивилась. А, мало, мало. Олійки потрібно більш. Бо мені сьогодні розповіли, що така звичка є. Ну, така, в ресторанах деяких, у людей деяких, до салатів додають більш олії, оливкової, щось у мене не виходить більш, щоб вона залишалась, і тоді ще хлібом макають. Уявляєте? Так, мабуть, щось і в мене так вийде. А хліб у мене сьогодні дуже цікавий. Дуже цікавий. Ось такий хліб. Я його з вечора замесила і вранці зробила. Так. Конопляні кульки. Холодні конопляні кульки. Так називаються. І якщо хто захоче подивитися, як я це робила, так і шукайте. Холодні конопляні кульки. Відео буде. Так, але ж в мене ще сьогодні страва така. Ось така. Що це таке? Це голубці. Насправді, страва називається по-іншому. Але ж я, чесно, не знаю як. Ну, мабуть, буду в транспорті їхати, подивлюсь. Так, це голубці, так, у листя завернули вінограда. Так. Вау. І додам сметани. Все, буду їсти. Смачного. Макати мені не буде часу, але ж я хочу все ж вам хліб цей показати. Так? Зверху дуже хрумкий. І слухайте, як. Дуже смачний хліб. Дуже. Тому я їм хліб з цим салатом. І це супер. Дуже смачний сніданок. І добре, що я не налила багато олії. Бо я б не змогла її макати. Так, по-перше, вже наїлась. А по-друге, олія
нерафінована, вона гірка. Так. Їсти можна, але ж макати, щоб потім хліб, це якось зайве. А гірка вона може бути, так, ви знали? Так, свіжа, але ж гірка, таке буває. Так, а я раніше не знала, один раз викинула, купила гірка і викинула цілу пів літру. Ось таке буває. Так, це дуже смачно. Проснить. Так, спочатку заварю чай. Чай з калини. Так, буду пити вже десь в дорозі, як завариться. Ви ж знаєте, калина – це супер. Та-та, супер ягіда, калина. Якщо хочете бути здоровим, вживайте калину. Так. І ще хочу сказати, калинові листя обов'язково повинні бути у вас засушені. Так, і вдома, біля аптечки лежати. Біля аптечки. Чому? Тому що саме, якщо ви заварите листя і вип'єте, то ви зупините простуду, так, яку ви десь підхватили. Так. Так. Дуже-дуже раджу вам використовувати і самі ягідки калини. Так, ви знаєте, це знижує тиск. А ось листя, якщо заварити і випити, то ви не будете хворіти. Так. А якщо захворіли, простили, то за один день вилікуєтесь. Так, і ось це снить. Я брала ось такі самі останні, що вилезли. Такі зелененькі, м'ягенькі. Але ж ще зараз всі листочки ще молоді. Можна вживати і можна насушити обов'язково. І у кого холестерин, то вживати, заварювати і пити взимку. А зараз не їдайтеся, так? Зелений борщ або ось так в салат, як я додала. Так, дуже-дуже гарна така рослинка. Гарна користь від цієї рослинки. Так, судини скажуть вам дякую, холестерин зникне. Це вже перевірено мною, навіть аналізи робили до початку вживання і після початку вживання сниті. Все, хочете вірте, хочете ні, ходіть здорові, побачимось, па-па.